Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про стратегічний план Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії менеджери з молодіжної роботи Дмитро Жевжик та Данило Василенко. Вітаю вас. Вітаю. Днями прийшла презентація стратегічного плану Дніпропетровського обласного молодіжного центру і відкрита зустріч з представниками молодіжних центрів області із різних громад. Розкажіть, будь ласка, для чого це? Вона відбувалася з якою метою та як виникла сама ідея презентації вашого плану? Ну, я почну, що взагалі ідея виникла в тому, що ми, як ті, хто давно в молодіжній роботі, ніколи не бачили, щоб обласний молодіжний центр, розробляючи свою стратегію, робив її відкритою і залучав до цього інші молодіжні центри, представників просто які, людей, які працюють із молоддю, в тому числі органів місцевого самоврядування. І у нас в команді виникла така ідея, що зробити відкриту зустріч. Це буде щось нове, по-перше, для регіону в цілому і для України також. Ми запросили також представників Міністерства молоді та спорту, які були у нас на онлайн підключенні, і вони з радістю сказали вступні слова і також подякували за нашу відкритість, що це дійсно сильний такий кейс, і він може стати прикладом для інших, що це теж можна робити відкрито, теж можна запрошувати всіх, знайомитися і таким чином завдяки неформальній обстановці також потім краще налагоджувати контакт, наприклад, із локальними молодіжними центрами або представники молодіжних рад, адже ми не обмежувалися лише молодіжними центрами, адже їх все, що у нас в регіоні, не так багато, але ми були з радістю запрошували дійсно всіх представників організацій, які працюють з молоддю. Це могли бути і ГОшки, і комунальні установи. Тому ми були відкриті дійсно для всіх, і ми гадаємо, що нам вдалося досягнути тих цілей, які ми ставили. Думаю, що про них сьогодні ми теж поговоримо. Скільки загалом учасників от завдяки цій презентації стратегії ви охопили? Ну, ми охопили точно всіх представників молодіжних центрів і представниць. Також залучали і запрошували всіх представників і представниць молодіжних рад, і також органів місцевого самоврядування представники. Загалом ця цифра і ця подія охопила приблизно 30 людей. І ми були раді всіх бачити, хтось зміг долучитися лише на першу частину, хтось лише на другу, але всім було класно. Це дякую. Точно. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, що складалася саме ця зустріч, і як от вона проходила? От розказали, що вже і онлайн можливість була підключитись. Так, будь ласка, вам слово. Так. Наша презентація відбувалася у три етапи. На початку це було вступне слово від очільника департаменту молодіжної політики Міністерства молоді та спорту Владислава Миколаївича Яцука, який, так би мовити, запустив презентацію, дав напутне слово нам, як обласному молодіжному центру, та місцевим молодіжним центрам Дніпровської області. Наступним етапом, напевно, було те, що ми, як обласний молодіжний центр, поділилися з іншими нашою роботою у 2023 році і нашими напрацюваннями вже за минулі 3 місяці і нашими планами на подальший 2024 рік. Після цього почалася вже основна частина, це саме презентація нашого стратегічного плану. І наостанок була третя частина, це саме презентація молодіжних центрів. У нас була ціль, така ідея, щоб дати їм слово, висловитися, розказати про те, як вони працюють в своїх умовах. Може, якихось вони досвідом могли поділитися з іншими, або якимись цікавими кейсами поділитися. Які виклики сьогодні так долають? Хотіли щось додати? Ні. Що входить от в розробку стратегічного плану, цікаво, і що це взагалі дає молодіжним центрам? Ну, якщо брати на нашому прикладі, то ми сконцентрувалися на побудові мережі молодіжних центрів та просторів і поставили собі за мету певні цифрові показники числові, яких ми плануємо досягнути протягом цього періоду, на який розроблено стратегічний план. Він розроблений на 2 роки, до початку або кінця 26-го.
І ми поставили собі за ціль показники, яких плануємо досягати. І ці показники також ми представляли на презентації, аби всі були в контексті і знали, що від нас можна того вимагати, якщо ми пообіцяли, це є справедливим, і ми до цього були готові, і є готовими, і дійсно плануємо їх досягати. Поки в такому плані. От ви говорите про цифри, цікаво, які саме, в яких напрямках цифри? Напрямках, перш за все, створити такі умови у нашій області, щоб донорські організації і органи місцевого самоврядування вбачали доцільність взагалі молодіжних центрів та системної роботи з молоддю. Ці показники також стосувалися і охоплення молоді, яке ми маємо охопити як молодіжний центр опосередковано, завдяки локальним молодіжним центрам та надаючи якісь компетенції та навчання вже молодіжних працівників. Які працівниці, які будуть працювати з цією молоддю в різних громадах нашої області. Ну і, напевне, цікавішим є показник, що ми плануємо, аби в нашому регіоні до 26-го року створилося 20 нових молодіжних центрів. І ця цифра сягнула хоча б загалом спочатку такої цілі, а потім вже коригувалася, якщо нам вдасться або перевершити цей план, або навпаки скоригувати його з огляду на обставини, які теж можуть змінюватися, і стратегічний план також має бути гнучким, не дивлячись на те, що наше зовнішнє середовище є достатньо мінливим. А наразі скільки в нашій області молодіжних центрів? Ну, якщо брати станом на зараз і ті, які у нас є цифри, це близько 11 молодіжних центрів, які можуть називатися молодіжними центрами, але, звісно, що є різниця між молодіжним центром та простором. Просто їх набагато більше, де молодь може збиратися та проводити неформальну обстановку, навчатися неформальній освіті, зокрема. Але ось таких, яких ми розглядаємо прямо як молодіжні центри, є 11, але, звісно, є інші установи, що працюють з молоддю. Серед цих 20, що ви плануєте в стратегії, то, мабуть, і той же центр в Кривому Розі, який так на стадії відкриття. Так. Дякую. Як часто от, взагалі це треба робити, сам стратегічний план Дніпропетровського обласного молодіжного центру, і що, чи може він змінюватись? На мою думку, або в думку нашої команди, доцільніше його проводити хоча б рік або два, раз на один або два роки. Бо це показує, наприклад, оцінку тих можливостей, які вже є у команди, у молодіжного центру, якусь оцінку майбутніх ризиків, з якими може зіштовхнутися організація. І також вона дає якесь певне бачення напрямку, в якому треба рухатися, тобто яких цілей треба досягти за цей проміжок часу, на який розрахований стратегічний план. Якщо він розрахований на один рік, то треба саме розрахувати наші сили, наші можливості і згенерувати їх на те, які цілі можливо досягти, щоб не було такого, що ми не можемо, щоб ми не переоцінили свої можливості або недооцінили. А як ви вважаєте, чи треба це робити всім молодіжним центрам, саме стратегічний план? Вважаю так, бо, як я вже сказав, це от дуже допомагає з вибором напрямку діяльності, з вирахуванням якогось вектору, за яким треба йти. І дуже важливо – це оцінка тих чи інших можливостей, які у нас вже є, і, можливо, є ті, які ми вже можемо набути під час виконання цього стратегічного плану. Пан Данило, а от як розроблюється сам стратегічний план? Цікаво, яка робота, саме системний підхід, можливо, за цим стоїть? Ну, перш за все, напевно, треба відзнайти командну зіграність для того, щоб зрозуміти, що ми всі разом як команда в одній точці, і ми плануємо йти далі. Це теж дуже важливо. Одним із таких перших, напевно, сходинок є те, що дійсно знайти конект з командою, що ти готовий з нею рухатись протягом того періоду, на який ви розроблюєте стратегічний план. Потім ви вже відштовхуєтесь від того, які у нас у всіх є зараз цінності і з якої точки ми можемо вже починати. Це допомагає зрозуміти, що все нам під силу
і ми дійсно готові планувати разом. Зазвичай такі стратегічні сесії спочатку відбуваються з фасилітатором залученим, який не є повністю в контексті вашої діяльності, але він допомагає вас направити на досягнення тих цілей, які ви собі уявляєте як команда. І також важливо, аби ті люди, які мають авторитет в команді, вони не перетягували на себе ковдру для того, щоб інші люди просто з ними погодились, а потім, можливо, і взагалі розійшлись. Тому ось те, що я хотів донести на нашій стратегічній сесії, це те, що кожна думка є важливою, і кожен має право висловитися без впливу авторитету. Тому це теж дуже допомагає. І кінцевим, напевно, етапом є визначення, дійсно, як Дмитро сказав, основних напрямків діяльності, просто для того, щоб не розфокусовувати свою діяльність в подальшому, коли ви взяли за 20 різноманітних проєктів, а у вас в пріоритеті мають бути там лише 3, ну максимум 4, які ви визначили, звісно, своїм стратегічним планом. Це і фокусує ваші сили, і допомагає не перетворитися на «я хапаю за все поспіль», а потім не виявляється сил на щось. От даний стратегічний план, про який ми сьогодні говоримо, скільки ви його готували? Ми готували його достатньо довго, напевно, що більше, ніж місяць, але збиралися ми командою теж доволі часто, просто для його обговорення. У нас було щонайменше 6 або 8 онлайн-зустрічей, для нього я вже збився з рахунку, якщо чесно, просто для того, щоб знову обговорити щось спірне, доповнити те, що тобі там прийшло раптово ввечері в думку, що це теж треба додати в такому плані, бо є така дуже цікава табличка, яку ми розроблювали, це в першій колонці наші пріоритетні напрямки. Потім йдуть за цими пріоритетними напрямками, що ми хочемо, аби у нас було в кінці 2025 року, тобто який результат ми хочемо бачити. І потім ми формували завдання під ці завдання, під ці напрямки, для того, щоб зрозуміти, яку взагалі діяльність ми можемо виконувати, яка нам під силу, і це теж обговорювалося в команді для направлення своїх сил в єдине русло. Дякую. Пане Дмитро, який був фідбек у колег по молодіжній роботі на ваші плани, от які озвучив пан Данило? Фідбек був дуже позитивний. Особисто від себе скажу, було дуже цікаво, було дуже насичено. От саме зустрітися з представниками інших молодіжних центрів, які є нашими колегами, бо для мене це було наче якогось зустрічі однокласників або одногрупників, які, десь вони там існують і не можуть зібратися там для якого один раз, щоб там побалакати, щось обсудити. І те ж саме, наприклад, можу сказати про наших колег по молодіжній роботі, що не завжди виникає такий привід або можливість отак от разом зібратися, зустрітися, поспілкуватися, обговорити якісь свої плани на майбутнє, якісь вже досягнення обговорити. І от саме ця презентація нашого стратегічного плану, вона дала таку можливість нам зустрітися, обговорити, поспілкуватися, потім в кінці поділитися своїми враженнями. І особисто бачив, як потім інші наші колеги між собою спілкувалися і потім вже напрацьовували якісь свої плани, напрацьовували якісь свої заходи, які вони планують робити. І, я думаю, для нас, як для організаторів, це було дуже приємно, дуже, скажу, файно. Те, що ми провели цей захід не просто так, не просто, аби зібратися, а щось розказати вам. А саме об'єднали наших колег між собою, дали їм якийсь поштовх, щоб вони потім не тільки якось через нас проводили свою комунікацію, свою роботу, а також, щоб вони вже одразу один з одним комунікували. Без нашої нагода зробити спільний план дій та виробити стратегію своїх робот. Дякую. Найціннішим було почути, що так як ми з абсолютною більшістю, напевно, молодіжних центрів вже починали співпрацю, і вони ділилися і своїм фідбеком вже, як це співпрацювати з нами, для інших, хто ще цього, можливо, не відчув. І найцінніше було дійсно почути, що нам так незвично, що нам хочуть допомогти зробити нашу роботу краще, бо до цього такого у них досвіду особисто не було. І от ми в цьому і бачаємо свою місію, що дійсно допомагати тим, хто творить це не у великих містах, а дійсно у громадах поменше, бо там теж є такий самий запит від молоді на молодіжну роботу. Дякую. Що було окрім вашої презентації плану на цих заходах на ці дні?
Саме окрім презентації нашого стратегічного плану, напевно, от перше, що можна відмітити, це те, що ми поділилися з нашими колегами, з нашими гостями, які були на презентації, нашими вже пройденими напрацюваннями за другу половину 2023 року і 3 місяці вже 2024-го. І також ми поділилися нашими планами, нашими вже подальшими діями на наступний 2024 рік. Ну, із заходів також ми вже нещодавно встигли провести декілька презентацій по Юрепорту, так як ми є локальним юпоінтом в нашій області, і з тих населених пунктів, де ми вже встигли побувати впродовж після презентації плану до сьогоднішнього дня, це було селище або село, точно не пам'ятаю, Радушне, біля Кривого Рогу, десь там 12 кілометрів. Там ми завітали до школи або ліцею, точно теж не пам'ятаю. Останнього закладу. Так, якраз із Дмитром ми там були. Це було буквально от в понеділок. Ми також завітали до активної молоді там і зрозуміли, що незважаючи на якусь віддаленість від нашого міста, від обласного центру, все одно там є активні люди, які так само хочуть до чогось долучатися, і було класно провести з ними час. Також зараз ми, користуючись класним Дніпроекспресом до Кам'янського, часто буваємо там, і наші колеги та колежанки часто їздять туди саме теж для презентації, і однією з цілей є там охопити теж заклади освіти, і з недавнього це школа і ліцей, де просто директори цих навчальних закладів йдуть нам на зустріч і розуміють важливість донести до молодих людей щось нове, відкрити їм, можливо, шлях до громадського активізму, і йдуть нам на зустріч. І також ми там проводимо презентації для того, щоб під'єднувати їх до нашого боту, до боту не нашого, але ми виконуємо цю функцію під'єднання людей в нашій області. І теж молоді люди активно долучаються, і нам приємно це теж, що є від цього якийсь фідбек від людей, і цим ще приємніше займатися як нам, так і нашій команді. Так, проявили свою цікавість і прагнення до розвитку та вдосконалення. Якщо підсумувати ось цей весь стратегічний план Дніпропетровського обласного молодіжного центру, які можемо викреслити найпріоритетніші напрямки роботи на ці роки, я так зрозуміла, до 26-го року, так? Угу. Він от найголовніше, що ми виокремлюємо в цьому стратегічному плані. Є щось там? Напевно, можу щось одне виділити. Це те, що про що сказав Данило, це створення саме нових 20 молодіжних центрів в нашому регіоні, і також підтримка вже існуючих там матеріально-технічною базою, навчанням, підвищенням кваліфікації молодіжних працівників в цих молодіжних центрах. Також залучення молоді до активізму та волонтерства. Ми вбачаємо роль молодіжних центрів у подальшому, що вони є такими провідниками волонтерства, для того, щоб залучати молодих людей до цього напрямку вже зараз. Він дійсно може відкривати багато можливостей, надавати якийсь перший досвід молодим людям. І вбачаємо в тому, аби спочатку молодіжних працівників там запропонувати їм якесь навчання по волонтерству, спеціалізовані теж навчання, тренінги, і просто, аби вони теж виконували функцію інформування молодих людей, що можна долучатися до тих чи інших можливостей. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про стратегічний план Дніпропетровського обласного молодіжного центру. В гостях нашої студії були менеджери з молодіжної роботи Дмитро Жевжик та Данило Василенко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.